Я у Чернівцях. Приїхала на вулицю Котинська, 54. Саме тут знаходиться магазин «Квіти-центр». Я кожна дівчина, я дуже люблю квіти, тож хочу перевірити, чи правильно їх тут продають. Ходім. «Квіти-центр» – найбільший квітковий магазин у Чернівецькій області. Тут є різні квіти, рослини у горщиках, добрива та декор. Добрий день, мене звати Єрихоменко. Сервізор магазину. Вау, гарно, квітів повно. Добрий день, дівчатка. Як вас звати? Наталя. Дуже приємно, мене звати Єрихоменко. Ви мене раді бачите. Раді. Я вчора вас бачила в одному з магазинів, там, де ви проводили ревізію. Клас. Бачите, ви навіть не очікували, що я можу до вас приїхати. Звичайно, не очікувала. А я приїхала. Кльово. Приємно, коли наша поява викликає таку щиру радість. Я так розумію, у вас зараз якраз прийом товару. Да, у нас прийом товару і продаж, і все-все-все. То давайте перевіримо, як у вас зберігаються квіти, як ви їх приймаєте. Якщо питання інше. Про зберігання, то треба, мабуть, щоб ви настроїлись, бо я вас проведу в холодильник, там не дуже холодно. Я завжди налаштована рішуче, тому ми можемо одразу туди йти. Вперед. Це холодильник, тут зберігаються в нас квіти. Незвичайний холодильник. Тут навіть меблі стоять. Тут температура 5 градусів. Правильна температура для зберігання квітів від 5 до 8 градусів. А ми зараз перевіримо. Дякую. Так. Ось цю перевіримо. Червону троянду. Скільки? 6,5. 6,8. Да. І це правильна температура для зберігання квітів. Бо холод береже їхню красу. Далі на що я хочу звернути увагу, це в якій воді вони стоять. Ви можете подивитися, щоб не напрягатися, щоб бачите. Ось, точно, бачите. Ось можете глянути, тут теж. Чистенька водичка, це запорука того, щоб квіти були свіжі. І ще зверніть увагу, усі пагони ми зачищаємо від листя, бо листя воно дає змогу розвиватися бактеріям і швидше вода псується. А скільки зазвичай зберігається троянди у вас в магазині? Троянди можуть в магазині бути до 2 тижнів. Після 2 тижнів ми їх подаємо на списання і списуємо. І куди ви їх діваєте? Повертаєте? Кидаємо. Беремо секатор, я вам можу показати, так нарізаємо. Ось такий кінець для квітів. У вас тут, чесно кажучи, купа таких квіт, яких я ніколи в житті не бачила. Я знаю, що це гортензія. Да, це гортензія. Це різновид хризантеми. Хризантема, да. Це гвоздика. Да. А ось це що таке? Це верес? Ні, це називається вероніка. Ми в флористиці використовуємо для таких монокомпозицій. Так, ну а я перевірю, що чистоту, де зберігаються квіти. Одразу. Так, більш-менш чисто. А давайте перевіримо, яка тут вологість. У мене є гігрометр. Бо від вологості залежить якість квітів. Приблизно 47%. То це чудова вологість. Звичайно, можна трошечки більше, але ж, якщо висока вологість, то отже тут можуть бути і грибки. Звичайно, да. А шкідливо для людей і квітів. Боже, які милі букети, подивіться. Ой, який він тяжкий, ого. Це букети з цукерок? Як чудово, це ж мрія. Солодкоїжки. Да, це я. Я хочу подивитися, можливо, на них вказаний десь термін придатності. Ні, немає вказаного, тому що це отримували ми партію коробкою величезною. І на коробці був. Да, і потім вже формували у кашпо самі. Тобто документація є, і ви не продасте протерміноване. Я вам скажу, що, в принципі, ми не стикалися з тим, щоб у нас протермінувався товар. Але однозначно, так як і з квітами, якщо срок вийде, то ми так, як і все, спишемо і все. Шкода таке списувати. Хотілося б, щоб таке продавали, якомога частіше. Або з'їмо до останній день перед протермінуванням. Да, та на здоров'я. Тут так тепло. Перше, що бачу, це прийом товару і квіти лежать на підлозі. Да. Це вони мають так лежати? Я по секрету вам скажу, в Голландії теж майже так спаковують в коробки на складах. Що, серйозно? Да.
А чим ви обробляєте поверхню? Ми використовуємо ті засоби, які містять хлорку. Або самою хлоркою промиваємо, хоч воно не дуже приємний має запах, бо інакше боротися з брудом не можна. Це правильно. Саме так і треба боротися з тими бактеріями і мікробами, які розвиваються при такій вологості. В таких умовах, особливо, як в нас. Так. Дезінфекція і ще раз дезінфекція. Ось девіз будь-якого продавця квітів. Ну, покажіть мені, де ж ваше списання, ми і як ви з ним боретесь? Ми з вами запитували, що відбувається з квітами, коли вони приходять в такий стан, котрий є вже неприйнятний для продажу. От я, у нас тут є таке підсобне приміщення. Тут вже багато чого теж в мішках, бачите, просто ой, все бачу. Ви просто викидаєте отак квіти? Викидаємо і списуємо. І добре, що для списаних квітів є окреме приміщення. А ось ці квіти? Вони поїдуть на інший магазин і по акційним цінам вони будуть продані. Орхідеям пощастило більше. Є гарні пропозиції для клієнтів деяких. А я бачу, що трошечки втомилася. 50 гривень, 90 гривень. Люди, які люблять орхідеї, тому що вона здорове має коріння, листочки. Я бачу. Доглядають. У мене вдома 56 орхідей. Обалдіть. Да, ви що, я орхідейниця, да. То треба йти далі, поки Іра півмагазину не скупила. Пані Наталю, а ви мені покажете документи на квіти? Да, звичайно, так. Давайте. Дам вам паузу. Поки пані Наталя шукає документи, я, як володарка 56 орхідей, побачила для себе ось що, скільки удобрень. Це для орхідеї, я бачу. А це щось дуже цікаве таке. Тут написано по-польськи. На жаль, немає перекладу. Це для чого? Для пінгвінів. Для пінгвінів. А ви вже принесли документи? Слухайте, оце ви швидка. Така. А чого немає тут українського маркування? Чи у вас люди, які це купують для пінгвінів, вони знають? А ми їм перекладаємо. Ви перекладаєте? Так, а що це таке взагалі? Це універсальне добриво для рослин. Але ж якщо тут немає перекладу, то воно завезено нелегально? Да. Я купляла через інтернет-магазин, ну, який має сайт. І... А вони вам документи якісь дали? Ну, накладну, звичайно. Я поставлю пінгвінчика, ми до нього ще повернемось. Ну, показуйте документи на квіти. Так, ну, я бачу, ось написано, дивіться. Holland. З Голландії. І показано, коли воно було привезено. 30.08.2018. Ну, тут перелік весь от рослин. Антуріум, бегонія, кофі. Ще я знаю, що є якийсь реєстраційний номер у вас має бути, що ви маєте право продавати квіти. Так. Ось тут, дивіться, роздрібна торгівля. Квітами, рослинами, насіннями, добрими домашніми тваринами та корманами. Так, я знаю якраз, що там і поруч є і корма для тварин. Я не знаю, чого так об'єднали квіти, але ось є. Із документами і комар носа не підточить. Пані Наталі, давайте приберемо ось цю продукцію. Ми не знаємо, що вона, з чого вона. Давайте я вам допоможу. Разом депортуємо нелегалів. Так, пінгвіни відправляються додому. Пока, пінгвінчики, пока. Я побачила свою мрію. От в мене вдома майже так, але набагато менше. Я в захваті, я так люблю орхідеї. А тут стільки їх білих, пурпурових. Ой, до речі, ото далматини. Це дуже рідкісна, до речі, орхідея. Ось це далматинець. Ти що, не знаєш, як виглядає далматинець? Плямочки. Олег, ти що? Це орхідея далматинець. До речі, вона дуже рідкісна. Дуже рідко такий сорт приїжджає. Дуже багато сортів, але от таких саме з крапочками, з полосочками, дуже їх полюбляють поціновувачі орхідеї, колекціонери, то вони за цим іноді навіть полюють. Подивіться ось тут, як гарно. Ось це мрія кожного, хто сидить за комп'ютером. Знаєте, є такий вислів, що якщо ти сидиш біля блакитного екрану, постав перед собою кактус, він весь негатив на себе вбере, і ти будеш не негативний. В мене є такий дома кактус, який цвіте один день,
воняє страшно. Таких немало ще. Я приходжу додому, то що воно воняє? Так взагалі невозможно. Приходжу, а він наче й не цвів. Ну, стирчав той піптик, Бог знає скільки. Один день зацвів, навоняв мені всю хату, зібрав на себе всю машкару мух і все, і відцвів. Ще таким, знаєте, чорним, з волосами, такий у-у-у. Я думаю, ну, здивував мене мій кактус. Хочете, покажу вам кльовий кактус? Давай. В народі називають тьочин стульчик. От така фішечка. Колюча народна мудрість. Коли ти бачиш квіти, а позаду них їх, то тобі вже квіти не треба. І скільки б тобі не було років, ти все одно хочеш їх. Ось цих великих, м'яких, пухких ведмежаток. А можете мені його зняти, будь ласка? Це ще ж пандочка до того. Ой, чекайте, бо то небезпечно може бути для життя. Трошки тяжкий. Поки ви його зняли, я зараз швидко перевірю чистоту, де він був. А знаєте чого? Бо це ж м'яка іграшка. А тут чисто. Але ведмідь! Зараз я з тобою обнімуся. Дайте мені, будь ласка, іншу рукавичку. Іди, іди до мене, мій малесенький. Ох, нічого собі, малесенький! То це такого витримати мужика? Силу треба мати. Боже, який ти кайфовенький. Так і хочеться його тискати. Збулась дитяча мрія. Давайте ми його друг його понесемо. Погралися і годі. А тепер перевіримо квіти в горшках. А ось це, знаєте, в дитинстві я називала денежним деревом. Да, так його і зараз називаю. Да? Або красула. Красула, я думала красуня. Красуня, красула. Красулочка. Це, знаєте, завжди казали, чим більше денежне дерево, да, красула оце, тим більше грошей в сім'ї. У мене була отакене, але в мене грошей більше не ставало. На жаль, не знаю, в чому закономірність і в чому була моя проблема. Так, а давайте ми підемо туди, в ці джунглі ваші. Подивимось, в яких умовах тут зберігають рослини. Ми заходимо в джунглі. У-у-у. Я знаю, зазвичай, де багато рослин, є купа комах, шкідників. У вас вони є? В принципі, ми дуже за цим слідкуємо і час від часу обробляємо рослини спеціальними препаратами, щоб не розводились, бо це дуже небезпечно. В магазині такі рослини, вони дуже швидко можуть заразити все, що поруч, і це все може загинути, що для нас, як підприємців, не дуже презентабельно. Відповідно, продати таку рослину комусь – це теж дуже-дуже не комільфо. Не комільфо, да. Бо випадкова комаха з магазину може понищити всі рослини вдома. Ну давайте, ходімо, я побачила прикольне дерево. Це що таке? Декоративна рослина називається пахіра. Слухайте, у вас що не назва, то прям космос. Дивіться, це косичка я б назвала. Вона заплетена для того, щоб виглядати більш декоративно. Угу. І привабливо, вона достатньо невибаглива, але любить світле місце. Тоді вона так дуже гарно росте і дуже має гарно. Таке кльове листя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, то це як цвітик, сіміцвітик. Да, ви щасливо. Пофарбуєте і будете кожного ранку відривати, каже, там, я хочу кілограм ковбаси. Я зроблю замовлення. Добре. Хочу зробити комплімент дівчатам. Поки ми тут знаходимося, бачите, вони вже поприбирали, хоча б трошечки. Це так класно, молодці. Так, я хочу зробити замовлення. Кому робити замовлення? Мені. Як вас звати? Мене Алла звати. Дуже приємно. Аллочка. Я хочу собі купити букет, але в мене обмежений бюджет. Скажімо, 200 гривень. Так. Можете мені зробити букет, щоб там, ну, обов'язково були, скажімо, троянди, а все інше на ваш розсуд. В якому кольорі має бути? Який колір подобається людині, от який ви маєте дарувати? Ну, давайте, хай подобається мені. Давайте. Я дівчинка, я люблю рожевий, бачите, я теж в рожевому. В рожевих тонах зробити вам букетик на 200 гривень. Да. Я вам зрозуміла. Добре. Ви поки робите, ми ще трошки погуляємо. Хочу відзначити, що дівчатка, от зверніть увагу, бачите, у фірмовій одежі.
в них є жилеточки, квітоцентр. І найголовніше, що тут дбають про здоров'я і безпеку своїх працівників, тому що це холодильник... холодно, ви самі вже побачили. Да. Тож, тут дбають про своїх працівників, щоб вони працювали, а не хворіли. А тим часом... Це для вас складається. Яка краса. Можна мені, будь ласка, мій гаманець? Це теж можна. Це ваша фірмова наліпка, да? Стікер. Якщо ви не проти. Ні, не проти. Зараз флорист скаже, які квіти були використані до букета. Я використала сюди одну гілочку екзотичної квіточки, називається Symphonicarpus рожевий. Одну гілочку еустоми, одну гвоздичку, три троянди і дві гілочки кущової троянди. І запакувала. Супер. Будь ласка. Давайте, я вам даю 200 гривень. Навіть дали чек. 190 гривень за букет та пакування. Дякую. Такий в мене гарний букет, пані Наталі. Ви знаєте, що сьогодні сюди приходив мій таємний покупець? Не знаю. Він так само попросив букет на 200 гривень. Щоб перевірити, чи однаково обслуговують звичайних людей та людей з камерами. Я хочу вас квіти подивитись. Я можу прям зайти в холодильничок, так? О, вас тут холоднувати. Скажіть, які квіти вам потрібні? Давайте щось для дівчинки на день народження. А такі на гривень 200. Може бути трояндочки короткі, є від 15-15. А ви чимось розбавите їх? Можна, якщо щось змішати, то це може бути таке щось, таке, таку калинку, наприклад. Давайте ось візьмемо ось цей і, напевно, так. Чимось розбавимо. Добре. 200 гривень? Так. А чим ви загорнете? Є гарні або сіточки, або гарні плівки такі. Сучасні, такого плану, можна змішати два кольори. Вони будуть бонусом чи коштують? Є зараз сам порахунок. З упаковочкою це буде 195. Добре, прекрасно. Угу. Упаковка більше, ніж квітів. Ну, так воно має бути. Угу. Прошу. Гарного дня. Все, купив букет квітів на 195 гривень. Тут 7 гілочок квітів. І упаковки дуже багато. Подивимося, що буде у Іри. І зараз я хочу порівняти букет, який зробили йому, і той букет, який зробили мені. Можна, будь ласка, букет? Дякую. Тут більше різних квітів, а там чуть однакових квітів. Але сума така сама. Як на мене, це різні букети. Звичайно, я більше зраділа ось цьому букету. А це якраз той, що робили для Іри. Цей такий більш приснуватий. Звичайно, придиратися можна завжди, але обидва букети мені подобаються. Тож прискіпуватись не будемо. Ну що ж, я тут вже все побачила. І готова зробити висновки. Рівно за хвилину. Я перевірила магазин «Квіти-центр» на вулиці Хотинській, 54 у Чернівцях. Квіти – ваш основний товар. Ви зберігаєте в кімнаті холодильник і продаєте за правильною температурою. А ще у вас відсутнє українське маркування на імпортних добривах для квітів. Його не можна продавати. Добре, що ви зняли пляшки з полиць. Тепер я можу бути спокійна. Я задоволена, що ви мені показали усі документи. Перевірка закінчилася. І я йду. Забираю свої рожеві букети. А вам хочу залишити щось зелене. Це наша табличка! Тримай.
знаєте. Наші помилки ми однозначно виправимо. Ми будемо старатися бути кращими для наших клієнтів. Ви нам пендель такий даний казали на наші помилки. Я із задоволенням робитиму покупки у магазині «Квіти Центр». І вам це всім раджу. Ура! Пойдемо з вами отак тепер зробимо. Клас!